їм треба розжарену цю ставити в одне місце. За те, що вони стільки працювали, скільки з народу кров'ю пили, знущалися. А не ми ще з державного бюджету маємо за рахунок платників податків, платити їм пенсії, зарплати за те, що вони кровопивці брали хабарі. Тому ми будемо голосувати. Інше питання до організації роботи Верховної Ради. Я питаю, для чого спорядку за чергове засідання? Ви що, не знали, що 30 вересня набуває чинності нова Конституція? І Верховна Рада втрачає право на звільнення суддів? Хіба не могли до цього зробити? Я ж сказав, очевидно, що без маски заносить кудись, щоб не виносили це питання в зал і не звільняли суддів. Що звільняють от саме сьогодні не за процедурою, тому що за 3 дні мали суддів попередити, їх попередили за 2 дні. Тепер вони зможуть через суд поновитися на посаді, в разі чого. Бідні нещасні судді, їх не за 3 дні, а за 2 дні попередили. А як вони, паразити, за бабки, консервовані літрові банки, хабарі беруть за кримінальні справи, за те, щоб убивці уникали відповідальності, за те, щоб гвалтівники, за те, щоб ті, хто на дорозі, мажори людей вбивають, потім ходять далі вбивають. Бачите, велика проблема. Їх не за 3 дні, а за 2 попередили. Їх давно всіх вигнати шию треба. Зразу після Майдану треба було вигнати. Панькалися. Он візьміть приклад з Ердогана. Після перевороту за 3 дні кончив усіх. Отак і тут треба з корупціонерами і хабарниками, а не сюсю-мусю з ними ще. Памперси за ними носить чи що? Конкретні проступки конкретних суддів, які сьогодні будуть ставити про них. Зараз будемо обговорювати. Можливо, знаєте. Знаємо. Зараз будемо обговорювати. Будемо робити все по закону. Хабарник, корупціонер, злодій, злочинець повинен сидіти в тюрмі, а не на пенсії за державні кошти, за кошти українців. Подивіться проєкт бюджету, який подали. На Генеральну прокуратуру збільшують на 1,5 мільярда гривень видатки. Я питаю, а за що це їм такі з барського плеча подачки? Чому людям немає на підвищення зарплати пенсії, а на Генеральну прокуратуру є, на обласні адміністрації є? Це неправильне використання ресурсу, який є в державному бюджеті. Всі гроші, які є, треба спрямувати на 3 ключові питання. Створення робочих місць – раз, радикальне підвищення зарплати пенсій – 2. І третій напрямок – це вирішення проблем переселенців. У Європі 1 мільйон біженців, і Європа не знає, куди від них діватися. В Меркель рейтинг падає, в Оланда падає, в усіх все падає. У нас 2 мільйони українців втратили на Донбасі житло, роботу, можливість годувати своїх сімей. І всім байдуже, де вони? Де ті переселенці? Як вони живуть? Як вони годують свої сім'ї? Ніхто цим не цікавиться. Тому ми вимагаємо від уряду передбачити в бюджеті видатки на фінансування програм забезпечення житлом переселенців, на працевлаштування, на влаштування дітей в дитячі садки, школи і так далі. Переселенці – це українці, це наші люди, які сьогодні не мають роботи і можливості бути в себе вдома, жити спокійно під мирним небом. Тому наше завдання – дати їм всі ці можливості і найголовніше – це вернути їм мирне небо над рідним Донбасом. Сподіваюся, що зберуться. Фракція Радикальної партії буде в повному складі. Якщо хтось із депутатів не може зібратися, в мене просте питання – на що вони треба, чортяки? Якщо вони на засідання зібратися не можуть, чорти з рогами, такі зарплати получають. Недоторканність мають, усе мають і зібратися не можуть. Що в них може бути важливіше, аніж депутатська робота? Дякую. Дякую.